Вітаю! Час новин на АТР. Ви дивитесь «Заман». Найголовніші події Криму, України та світу в нашому випуску. Під час обстрілу Авдіївки бойовиками був поранений літній чоловік. Тиждень на Сході почався з масових обстрілів позицій Збройних сил України і житлових районів. Про це повідомляє прес-служба АТО. За даними штабу, під обстріли з важкого озброєння потрапили Світлодарськ, Щастя, Станиця Луганська, Піски та інші населені пункти. Обстановка на сході України загострилася. Протягом минулої доби, 26 липня, російсько-терористичні війська здійснили 86 обстрілів позицій сил АТО та мирних населених пунктів. Понад 50 з них відбулося з 18 по 24 години. З 20:20 протягом півгодини російські терористи вели обстріл зі 152-мм артилерії по жилим кварталам міста Авдіївка з боку Спартака. Зазначимо, що в Авдіївці мешкають мирні громадяни. Туреччина терміново скликає засідання Ради НАТО через загрозу нападів. Запит Туреччини надійшов у неділю. Він пов'язаний з терактами і атаками представників Ісламської держави на турецький кордон протягом останнього тижня. Зустріч на рівні послів усіх держав-членів Альянсу відбудеться 28 липня. Вчора Туреччина завдала нових авіаударів по позиціях підрозділів робочої партії Курдистану на півночі Іраку. Вогонь по тилових базах вели винищувачі F-16 з міста Диярбакир. Крім того, турецька авіація нанесла повітряні удари по позиціях бойовиків так званої Ісламської держави у Сирії. Про це повідомляє Євроньюз. Туреччина вдалася до силових дій у відповідь на теракт у місті Суруч, що минулого тижня забрав життя 32 людей. Відповідальність за напад покладають на угруповання ІДІЛ. Підготовка до Всесвітнього конгресу кримських татар успішно завершена. У другому Всесвітньому конгресі візьмуть участь повноважні делегації близько 200 кримськотатарських громадських організацій. До участі у роботі з'їзду запрошені всі кримськотатарські громадські політичні організації та рухи, творчі спілки та колективи, національні ЗМІ, які визнають Курултай і Меджліс кримськотатарського народу в статусі єдиних представницьких органів кримських татар. Конгрес відбудеться 1-2 серпня в Анкарі. А тих, хто підтримує анексію Криму Росією, на конгрес не запрошували. Значительная часть этих делегатов будет представлена Украиной. Украина, включая оккупированный Крым. Видно, что количество делегатов будет более чем 600. Все вопросы, которые будут рассматриваться на Конгрессе, они все будут связаны с сегодняшним положением крымско-татарского народа и его будущим. Это обусловлено. А у Сімферополі пройшла конференція міжрегіонального громадського руху кримсько-татарського народу «Кирим». Організатори повідомляють про 200 делегатів. Серед запрошених – гості з Туреччини, України та Узбекистану. Щоправда, які організації представляли більшість учасників, так і лишилося таємницею. У Сімферополі на минулих вихідних пройшла конференція міжрегіонального громадського руху кримсько-татарського народу «Кирим». В ній взяли участь, за даними організаторів, понад 200 делегатів. Серед запрошених – гості з Туреччини, України та Узбекистану. Своєю метою організатори та учасники конференції поставили об'єднання кримських татар, що проживають не тільки в Криму, але й за межами півострова. Принаймні, таку мету поставив віце-прем'єр російської адміністрації в Криму Руслан Бальбек. Задача самих крымских татар – это найти реперные точки, которые бы выступили бы объединительным фактором, обозначить точки роста и возрождения в рамках российского правового поля и, естественно, объединиться вне зависимости от политических взглядов. На конференції порушили питання освіти кримсько-татарською мовою. Як відомо, поправки віце-спікера російської адміністрації в Криму Ремзі Ільясова до закону про освіту про обов'язкове вивчання кримсько-татарської мови у всіх кримських школах не були прийняті. Значение для нас этих законов велико, как и для Крыма. А учитывая, что это закон все-таки субъектовый его называют, он мониторится у нас сейчас. И мы, естественно, будем к нему возвращаться постоянно. Ну, в частности, я озвучил 2 законопроекта, где еще раз мы попытаемся поставить эти вопросы вот так кардинально.
Крім того, на конференції ухвалили рішення клопотати перед органами російської влади розробити спрощену схему оформлення російського громадянства для кримських татар і представників інших народів, депортованих з Криму. Але головна мета конференції – продемонструвати негативне ставлення до другого Всесвітнього конгресу кримських татар, який розпочався в Анкарі на початку серпня. Його назвали не тільки антиросійським, а й антитатарським. І навіть спрогнозували, що Конгрес спровокує міжетнічне протистояння на півострові. У цьому зв'язку делегати конференції звернулися до президента Турецької республіки Реджепу Єрдогану з проханням не брати в ньому участь. В Крыму провоцируется противостояние, как политическое, так и этническое. Почему мы к этому пришли? Потому как все те информационные вбросы, они говорят о том, что якобы здесь, в Крыму, идет сплошная дискриминация крымских татар, ущемление прав крымских татар. И в этой связи необходимо, конечно, проводить различные форумы, мероприятия за пределами Крыма для того, чтобы обсудить ситуацию, реальную ситуацию в Крыму и принять какие-то рекомендации. Всемирный конгресс крымских татар, так называемый, не отвечает всем требованиям, чтобы называться народным. На самом деле это формат чисто антироссийского собрания, где будут приняты решения, которые идут в противовес как с интересами крымских татар, так и с интересами крымчан. У Туреччині збираються провести конгрес як продовження того, який проводився вже 6 років тому. Я вважаю його проведення недоцільним, оскільки перший конгрес результатів ніяких не приніс. Я критично ставлюся до запланованого в Туреччині чергового конгресу, так як вважаю, що він також не принесе ніякої користі для кримських татар. Щоправда, невідомо, кого представляв сам Унвер Сель. Його організацію з гучною назвою «Федерація кримських татар Туреччини» тамтешня прокуратура закрила. Причина – в ній немає навіть 5 членів, що є мінімумом, аби називатися організацією. Нияра Сулейманова, Наріман Еміров, Заман, АТР. Ще один випадок вандалізму в Криму. Вихідними у Щебетовці Феодосійського району невідомі зруйнували пам'ятник на могилі Азіз-Баба. Активісти Комітету захисту прав кримсько-татарського народу звернулися до правоохоронців, але у них навіть не прийняли заяву через те, що пам'ятник не перебував на балансі місцевої ради. Арсен Жумадилов, колишній голова департаменту уповноваженого президента України у справах кримсько-татарського народу, очолить Біляївський район Одеської області. Нових керівників 4 районів представив голова обласної адміністрації Міхаїл Саакашвілі. Арсен Жумадилов має диплом Лондонської школи економіки. Все будем перестраивать для того, чтобы этот район стал среди всей Одесской области, которая сама по себе такая будет яркая и интересная, чтобы этот район стал лучшим из всех районов Одесской области. Потом этот опыт, чтобы уже шел дальше на всю Украину. Моя цель – это по возвращении Крыма обратно в состав Украины применять те опыты, те новейшие практики в управлении, которые были наработаны в Одесской области, на месте в Крыму. Пасажирський літак авіакомпанії Red Wings загорівся в аеропорту Сімферополя. 30 пасажирів відмовилися летіти на ньому після того, як помітили полум'я і дим. В авіакомпанії ситуацію назвали штатною і відмовилися повертати гроші за квитки. За словами пасажирів, незабаром до літака під'їхала пожежна машина і вогонь загасили. Після цього представники авіакомпанії запропонували пасажирам летіти на цьому ж літаку. Компенсовувати нічого не будемо, тому що рейс виконується. Дим йшов, але літак не горів. Я вважаю, що все нормально.
Кримські ліси закрили для відвідування через високу пожежну небезпеку. Там не можна розводити багаття і проводити пожежно-небезпечні роботи. Також до лісів заборонили заїжджати на автомобілях, крім транспорту спеціального призначення. Протягом найближчих 3 тижнів, а саме стільки діятиме заборона, в межах особливо охоронюваних природних територій та лісового фонду Криму не можна їздити до баз відпочинку, здравниць, дитячих таборів та турбаз. Порушників штрафуватимуть від 1,5 до 4 тисяч рублів. Це близько 1500 гривень. Алуштинські безхатченки заполонили автовокзал. Про це повідомляє видання «Твоя газета». Постійна мешканка привокзальної площі – ось ця жінка. Вона не тільки сама розмістилася в сквері, розклавши навколо себе свої пожитки, а й радо приймає гостей. Підприємці, які орендують приміщення навпроти автовокзалу, б'ють на сполох. Ну что это такое? Ну мусор здесь, антисанитария. Какой мусор? Это белье постельное, чистое, понюхайте. Каждое утро мы приходим на работу, наши клиенты приходят и видят вот этот вот вид. Вот бомжиха живет, здесь по утру вообще алкашня вся собирается. Здесь у них место встречи. Вот очередные. Если бы можно было передать на камеру запахи, то тут и запахи такие соответствующие. Мы звонили в милицию, полицию. Вот. Обещали принять меры, обещали прислать участкового. Вот мы 3 раза звонили. И никто, ничего. И мы не... У Керчі пройшов перший етап чемпіонату Криму з драг-рейсингу. В ньому взяли участь 100 гонщиків з різних міст півострова, України та Росії. Організатором виступив євпаторійський клуб «Екстрім Арт Клуб». Перегони проходили на злітній смузі в районі вокзального шосе. На дистанції в 402 метри деякі суперкари розганялися до 250 км на годину. 4 призових місця у 5 категоріях учасників здобули кримські татари. Это, наверное, не эмоции, это, наверное, уже как хобби стало в моей жизни. Вот. Ну, буду идти дальше за лучшими результатами. Сегодняшний день был очень, нервный, тяжелый, но зато есть результат. У селі Багатоущелиня Бахчисарайського району вшанували пам'ять ветерана національного руху кримських татар Айдера Барієва. Він приєднався до руху в 60-ті роки і до самої смерті був активним його учасником. Друзі та соратники з боротьби зібралися у рідному селі ветерана національного руху Айдера Барієва. На його могилі присутні прочитали молитву. Сестра Айдера Сафінар Барієва намагається щороку проводити заходи на згадку про брата. Я не можу забути маму чи брата. Айдер був не просто братом, він був мені за батька. Я не можу його забути. Щоразу плачу, коли ходжу до нього на могилу. Айдер Барієв народився 24 червня 1938 року в селі Коклуз, нині Багатоущелина. У 60-ті роки включився в національний рух, був учасником черчикських подій. 1969-го був засуджений разом з іншими учасниками руху за так званою ташкентською справою. Тоді 10 кримських татар звинувачувалися в тому, що поширювали документи, що порочать радянський державний суспільний лад, збирали підписи, проводили збори. Ізет Хаїров був серед засуджених разом з Айдером Барієвим. Качественно этот процесс ташкентский отличался тем, что на скамье подсудимых не нашлось ни одного человека, кто бы сказал, что он случайно попал на скамью подсудимых. По ошибке кто-то его завлек, еще что-то, еще что-то. Все говорили, да, мы боролись и боремся, и сейчас боремся за Крым, за возвращение на нашу национальную родину. Это наша родина. Друзі Айдера Барієва згадують, національний рух був сенсом його життя. Навіть за тяжкої хвороби він не залишав боротьбу за відновлення прав кримських татар. І якось я зайшов провідати Айдера в лікарні, запитав про здоров'я, а він витягнув свій зошит і почав перераховувати, що потрібно ще зробити. Вдень і вночі, навіть у лікарні, він думав про свій народ. Айдер Барієв здійснив головну мрію свого життя. Повернувшись до Криму після депортації, він побудував будинок у рідному селі. Тут він помер 2010 року і був похований на місцевому кладовищі. Еліф Абдулла, Ахмід Акай, Заман, АТР.
Сергій Березенко перемагає на довиборах до Верховної Ради в Чернігові. За попередніми даними Центрвиборчкому, за нього проголосували понад 30% виборців, які взяли участь у голосуванні. Головний конкурент Березенка Геннадій Корбан набрав приблизно вдвічі менше голосів. Експерти вже назвали виборчу кампанію в Чернігові найбруднішою з часів Майдану. Зі скандального 205-го виборчого округу повернулася наша знімальна група. 91 людина на місце. Саме стільки кандидатів боролись за 205-й округ в Чернігові. Найзапекліша боротьба ж велася між двома – головою ДУСі Сергієм Березенком та дніпропетровським бізнесменом Геннадієм Корбаном. За попередніми даними ЦВК перемагає Березенко. У штабі кандидата вже святкують перемогу. Корбан результати визнав. Самі ж чернігівці голосування проігнорували. Березенка називають людиною президента. Його опонент Геннадій Корбан з команди олігарха Ігоря Коломойського. Виборчу кампанію в Чернігові так і охрестили – битва Порошенко та Коломойського. Цю виборчу кампанію експерти називають найбруднішою. Корбана звинувачували у роздачі продуктових наборів. Березенку закидали масовий підкуп голосів. Вот скажите, вы видели еще раз в Украине хотя бы одну кампанию, когда в одном из округов она проходит, да, и всеукраинский канал ее называет чем-то? Я не видел. То есть только мощностью сигнала отличалась эта кампания. А все остальное... Саме такий поганий досвід чернігівських виборів використають на виборах восени, прогнозують інші кандидати. Люди будут уверены, что все, кто хочет заниматься политикой, все негодяи. А это неправда. Это уменьшает шансы, и так небольшие шансы новых лиц, новых людей, новых подходов быть услышанными и получить поддержку у людей, у общества. Останні два передвиборчі тижні в Чернігові затримували авто зі зброєю та грошима, фіксували підкуп виборців, мігрували в місті і тітушки. Напередодні виборів у місті чергувало близько 5 тисяч правоохоронців. Однак все обійшлося. Також напередодні виборів президент Порошенко в ефірі каналу ICTV засудив поведінку обох кандидатів. Пообіцяв законопроект, за яким жорстоко каратимуть за підкуп. Анастасія Рингіс, Олег Казикін, Заман, АТР. Гопак і хайтарма, вишиванки і фески. У Києві відсвяткували українсько-кримсько-татарське весілля бійця батальйону «Айдар». Його провели за кримсько-татарськими традиціями. Гостей розважав фольклорний ансамбль. Все це бачив наш журналіст Алім Абдулхаїров. Наречений Сулейман – боєць батальйону «Айдар». Наречена Таміла – майбутній дипломат. Вона вже 13 років у столиці. Він приїхав до Києва одразу після анексії Криму. Кримсько-татарське весілля молодята вирішили зіграти у Києві. Частичка нашей культуры будет находиться сегодня на большом материке, если так можно сказать, большой Украине. где бы мы ни находились, мы являемся неотъемлемой частью нашего народа, поэтому сохранить это мы обязаны и передать это нашим детям. На нареченні національна сукня прикрашає кримсько-татарський пояс кушак. На шапочці фесті – марама. Наречена каже, це їй дісталося в спадок від бабусі. За родинною традицією передають її з покоління в покоління. Те достояния, которые им давали в приданное, вот, допустим, женщины, вот эти все пояса, они давались в приданное, как свадебный подарок. Привітати молодят прийшли друзі з батальйону «Айдар». Я хочу поклониться родителям вот этих детей. Это мои дети. Низкий вам поклон. Вы вырастили очень честных, справедливых, бескомпромиссных, любящих свою родину детей. На весілля завітали Мустафа Джемілєв та Рефат Чубаров. Я бажаю, щоб наступні свята саме цієї родини, народження дітей, їхні перші роки ми святкували саме там, в Криму. Hayırlı olsun kıymetli Tamilovi Süleyman Bey. Від керівництва «Айдару» прийшов привітати молодят замкомбата. Ми вважаємо вас, кримських татар, дійсно за наших братів, за наших побратимів. От Сулейман Ага, він ближче мені за моїх рідних братів і сестер, бо він є мій побратим. Увесь вечір гостей розважав кримсько-татарський народний ансамбль. Артисти спеціально приїхали з Криму.
Молодята кажуть, хоч зараз далеко від рідного дому, але повернутися до Криму та відсвяткувати весілля надії не втрачають. Алім Абдулхаїров, Айдар Умеров, Загман, АТР. Це все, що ми встигли підготувати для вас на цей час. Бажаємо вам вдалого робочого тижня. На все добре.